А тим часом у прифронтовому місті депутатські бої. Перерозподілили, прийняли, переробили. У Дніпрі пройшла чергова сесія міської ради. Гроші на підтримку поліції, відкладення дії системи «Прозоро», нові зміни у бюджеті, скорочення коштів на програму «Відкрита влада». Про це і не тільки знаємо, як Олега. Нам всім слово, щоб дурь кожного була видна. Після цитати з Петра І поїхали. Перше значне рішення, яке прийняли на сесії – виділення коштів на підтримку роботи поліції. Є потребності в обслуговуванні і автомобілів. Також є багато проєктів, які ми хочемо і улучшити качество своєї роботи. Загалом потрібно 17,5 мільйонів, зараз виділено 5. Це підтримали, але з голосу уточнювали, чи не перекинути і мільйони, які потрібні на фінансування муніципальної гвардії, краще поліції. Окрім того, пункт про зміни насправді ширший, ніж питання коштів правоохоронців. Може бути, ви, депутати, удивитесь, там річ не тільки о 5 мільйонах, там колосальні цифри перерозподіляються. Я от не можу зрозуміти структуру подачі інформації. Вступила в силу нова структура. Ми взагалі весь бюджет перерозподіляємо між старими і новими департаментами. Безусловно, це колосальні цифри. По суті, ви повинні розуміти, що повністю бюджет ложиться в казначейство заново. Далі за планом скорочення коштів на проєкт «Відкритий бюджет». Нагадаємо, минулої сесії це питання викликало жваве обговорення. Депутати, що не входять до коаліції більшості, запитували, навіщо 10 мільйонів щороку, чому просто не викладати всю інформацію на сайт. Тоді промерська більшість проголосувала за програму, а тепер її скоротили таки з 10 до 1 мільйону. І це викликало питання навіть у членів партії «Укроп». Назвали це рішення странним і непонятним, і сьогодні ми його опять міняємо. І все равно закладываем, хоть и меньше, но финансы. Уважаемые коллеги, давайте все-таки нести ответственность за ті рішення, які ми приймаємо в сесійному залі. Цей виступ навів міського голову на наступне. Якщо ще можна маленька ремарка по поводу розтрати бюджетних средств, я вам скажу, наверное, где-то депутат Суханов прав, и, наверное, и сокращать надо и на муниципальное телевидение расходы. Нагадаємо, чоловік депутата Анастасії Староскольцевої зараз директор нещодавно створеного муниципального телебачення, на розвиток якого бюджетом передбачено 19,5 мільйонів гривень. Зважаючи, що продукт ДГСТ не має ефіру і тільки розміщується в інтернеті, виділення цих коштів свого часу викликало чимало суперечок. Ні для кого із горожан і для депутатів не секрет, що ви, в принципі, роздали бюджет по лояльним к вам депутатам и по программам. И теперь уже в сессионном зале, не стесняясь ни прессы, ни присутствующих, вы начинаете наказывать депутатов, забирая из их программ деньги. Ще один гучний момент – ситуація з системою «Прозоро». На минулих засіданнях її дію призупинили. 8 червня рестарт відклали знову. Система «Прозоро» – антикорупційний проект. Він контролює державні закупівлі, дозволяє знаходити найвигідніше співвідношення вартості з відповідністю умовам тендеру. І все це можливо відстежувати будь-кому в інтернеті. Тому така система значно ускладнює розподіл бюджетних коштів відповідно до інтересів керманичів. Наступна сесія – 17 червня. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.